Здорово, з вами Firehawk, і я знову до вас зі своїм білдом на Blunderbuss. Сьогодні поговоримо про білд на сокиру плюс Blunderbuss. У цій зв'язці основну роль виконує сокира, а додатково Blunderbuss. Отже, поїхали. На мою думку, дуже агресивний білд з неймовірним потенціалом на переслідуване цілі. Через атрибути, які ми будемо використовувати, 300 сили і 200 конституції, має достатньо високі показники шкоди і високі показники виживаємості, що відображається у кількості здоров'я і показників захисту. На мою думку, білд трошечки заслабкий для дуелів, але він реально розкривається у тімфайтах. Арени 3 на 3 і аутпост раш. Скіли, з якими мені комфортно було грати на цьому білді. На сокирі я обрав Gravity Well, Charge і Maelstrom. Gravity Well – хороший скіл для контролю в масових боях. Charge – дуже кльовий скіл як на Escape, так і на те, щоб наздогнати ціль. І Maelstrom – наш основний скіл для нанесення шкоди. А що стосується Blunderbuss'у, з його скілсетом ви знайомі з минулого відео, але на цей білд замість сітки я обрав клавшот. Так само, як і сітка, це швидкий скілшот. Але працює по-іншому. При зіткненні з ціллю, ціль отримує рут на одну секунду, а ви швидко до неї підлітаєте. Політ можна відмінити будь-якою атакою або скілом. Далі у нас еквіп і перки. Що стосується еквіпу, нічого не змінилося, я так само обираю Medium Set. А от у перках в цьому випадку, замість рефрешу, я віддаю пріоритет Shirking Fortification для більшого захисту. Наступна тема – коштовні камінці для інкрустації, про яку я минулого разу нічого не говорив. Отже, коштовних камінців в New World дуже багато, і всі вони виконують різну функцію. Інкрустуючи в броню і ювелірку, вони набувають захисних властивостей, а якщо інкрустувати в зброю, вони набувають атакуючих властивостей. І цього разу, коли я записував відео і тестував цей білд, я використовував такі камінці. Три смарагди, які в броні дають захист від траст демеджу. Це проти луків, рапіри, мушкетів, блендербасів і списів. Три опали в броні для елементального захисту. Два онікси в ювелірці для фізичного захисту. В зброю я обрав опали, тому що опали в зброї дають плюс 15% шкоди, якщо стаміна не повна. Такий набір камінців в моєму випадку показав себе дуже непогано, але ви повинні розуміти, що це не must-have. Ви повинні зрозуміти те, що камінчики – це ваші адаптивні засоби протидії тій чи іншій загрозі. І ви підбираєте камінчики в залежності від ваших потреб. Наприклад, якщо вам треба більше фізичного захисту, ставите більше оніксів. Якщо вам треба більше магічного захисту, ставите більше опалів. Що стосується скілів і ротації, по суті нічого не змінилося з минулого відео. Це що стосується Blunderbuss'у. Ротації через автоатаку. Та й на сокирі нічого особливого такого і немає. Гравік кидаємо на масові заруби, чарджем або вриваємося, або виходимо з файту, мейлштормом крутимо поки де для нанесення шкоди. А весь залишившийся час, поки скіли на кулдауні, натискаємо ліву кнопку миші. Ще хотів би зазначити про перки на ювелірку і на саму сокиру. Отже, на сережці, на мій погляд, ідеально було б мати Refreshing Toast, Healthy Toast. На кільці хотілося б мати Hearty, Slash Damage, Mortal Empowerment. І на амулеті хотілося б мати Health, Divine і Shirking Empowerment. Окремо хотілося б наголосити на перку Mortal Empowerment. Цей перк з дуже сильним потенціалом. Якщо ви навчитеся багато вбивати і не вмирати, від цього перку ви можете отримати 30% емпаверу. І в поєднанні з сокирою і всіма іншими перками, що у вас є у скілсеті, це дуже сильний буст вашої шкоди. Так само і перк на амулеті Shirking Empowerment. Він трохи відрізняється від Mortal Empowerment, і використовувати його набагато легше, але за це він дає менше шкоди. За успішний додж проти ворожої атаки ви отримаєте 4% емпаверу. Стакається 4 рази. Отже, після того, як ви задоджите 4 ворожі атаки, ви отримаєте 16% емпаверу. Нагадую, що Empower – це баф, який збільшує вашу шкоду на певний відсоток. Перки на сокиру. Вже дуже довгий час вони залишаються незмінними. Це Refreshing Move і Thwarting Strikes. Refreshing Move зменшує наші кулдауни за кожну успішну атаку, а Thwarting Strikes збільшує нашу шкоду, коли ми у стані гріту. А маючи 300 сили, ми завжди перебуваємо у стані гріту, коли використовуємо лайт або хеві атаки. Далі мої постійні поради для PvP-шерів. Контроль стаміни, менеджмент баничок, поїхали.
Намагайтеся ніколи не дропати стаміну в нуль. Це ваш надійний інструмент для того, щоб захиститися від ворожої шкоди. Або вийти з файту, або втікти від переслідування. Що стосується баничок, ХП, МП, регенерації. Їмо їх по кулдауну. Ніколи не скупіться на витратні матеріали, такі як Хонінгстоун, Окфлешбалм, Гемстоун Даст, Інсенс. На будь-яке ПВП завжди будьте максимально заряджені. Отже, що таке Хонінгстоун? Це спеціальний витратний матеріал, який виробляється у зброярні, і коли ви його використовуєте, на 40 хвилин збільшує вашу шкоду. Інсенс – спеціальний витратний матеріал, який створюється на інженерному станку. Він підвищує нашу стійкість проти отрути, кровотечі, горіння тощо. Якщо перші дві штуки нам потрібні завжди, то у наступних є своє спеціальне призначення. Перший – Окфлешбалм. Виробляється на аутфіт-станції і потрібен нам для захисту проти фізичної шкоди. На 15 атак або 20 секунд дії зілля ви отримаєте на 35% шкоди менше. Другий – Gemstone Dust. Також створюється на аутфіт-станції і дає нам на 15 атак або 20 секунд дії зілля 35% захисту від магічних атак. І як ви вже здогадалися, Окфлешбалм юзаємо проти фізичної шкоди, Gemstone Dust юзаємо проти магічної шкоди. Але дуже важливо, використовуйте з розумом, бо ці обидві банички, Окфлешбалм і Gemstone Dust, мають спільний кулдаун. Тож якщо ви заюзали одну, ви не зможете юзнути іншу. І на цьому все. Подобайки, підписки, коментарі, все як зазвичай. Дякую за підтримку, дякую за фідбек, ви неймовірні. Сподіваюся, білди вам подобаються. Дякую вам, що дивились, і до зустрічі.